Українці шукають альтернативу кримським курортам. Узбережжя Миколаївщини, зокрема Коблево, може підійти. Там вже повним ходом триває підготовчий процес. Туристам обіцяють чистішу, ніж у Криму, воду, бо вона там очищується. І минулорічні ціни бізнесмени їх заморозили і обіцяють не піднімати. Олег із дитинства полюбляє Миколаївське Чорноморське узбережжя, зокрема Коблево. Нині чоловік тут проїздом, зате вже будує плани на літо. Приїде саме сюди на тиждень-другий, щоб відпочити. Ну, мені зовсім відкрили сезон, взагалі хотілося сьогодні скупатися. Ну, і ще холодновато водички, та ще при таких волнах, ну, для екстремалів пойде. Поки що на узбережжі порожньо, але повним ходом триває будівництво. Ремонтуються старі бази відпочинку, зводяться нові пансіонати, магазини, розважальні заклади. Їм доведеться прийняти значно більше відпочивальників, ніж торік. Если у нас в прошлом году было порядка 200 тысяч отдыхающих, то сегодня мы прямо ставим задачу на уровне 300 тысяч, чтобы это было. И сделать заполненность хотя бы на 3/4 от той возможности, которая есть. Підприємці серйозно налаштовані переманити до себе колишніх прихильників кримського відпочинку. Задля цього готові навіть заморозити ціни. Удивляти їх великими цінами ми точно не станемо. Тобто ми ставимо прежні прошлогодні ціни в гривнах. Для прихильників економ-варіанту тут все ще залишаються дерев'яні будиночки без зручностей, але все частіше їх замінюють комфортабельні номери на півлюкси. У нас двохмісний номер. Тут є все, що треба для двох чоловік, в тому числі маленький балкончик і є санузел, в якому є, як ви бачите, душова кабінка, туалет, рукомийник. Своєю перевагою коблевці вважають і природну структуру берегової зони курорту. Вхід у море тут пологий, а вода чистіша, ніж у Криму. В Криму приходиш і одразу воду і дітей нікуди не можна відпустити. У нас дуже покатий берег. Може бути, тут не така прозрачна вода, тому що у нас пісок з додатком трохи гліни, але це дуже хороший лічебний. І вода, кстати, по чистоті, по санітарному состоянию, вона гораздо краще, ніж в Криму, тому що у нас очисні сооруження працюють, а в Криму їх немає. Підприємці переконані, миколаївські курорти можуть стати достойною заміною кримським. Головна проблема – в інфраструктурі. Причому не на базах відпочинку, а навколо, за що відповідає місцева влада. Ви бачили цю дорогу. Да? Можна проїхатися ще по самому Коблеву. Відсутствие нічного освітлення – це серйозна проблема. Якщо підприємці на території баз наводять порядок, то, скажімо так, місця спільного користування, к сожалению, не наводять порядок. Пляж, мягко говоря, оставляє желать лучшого, а він должен чиститься. У Коблевській сільській раді запевняють, і раді б навести лад, але немає коштів. Держава не дофінансувала нам проекти по ремонту доріг 3,5 мільйони. Значить, держава не профінансувала нам проект зроблений по берегоукріпленню 25 мільйонів. На вирішення усіх проблемних питань у чиновників та підприємців майже не лишається часу. За місяць почнеться курортний сезон. До тих пір потрібно щонайменше відремонтувати дорогу. Ймовірно, цього року підприємці не чекатимуть милості від комунальників, а просто зберуть гроші і покладуть новий асфальт самостійно.